Пройти різними закладами громадського користування із журналістами Суспільного погодилась жителька Миколаєва Ольга Виноградова. Жінка пересувається у візку. Говорить, останнім часом у місті стала доступнішою інфраструктура. Миколаїв становиться лучше по доступності. Миколаїв стає доступнішим. Особливо радує тротуарна мережа. З кожним роком щось робить і вже набагато зручніше пересуватися містом. З іншим у Миколаєві складніше, говорить Ольга. Аптеки, банки, кафе та магазини доступні не всі. А якщо пандус і є, не завжди такий, яким може користуватись людина на візку. Аптека на Соборній, пандуса немає. Після натискання дзвоника виходить завідуюча. Пояснює, за необхідності встановлюють переносний. Я вам одразу підкажу, його треба перевернути. Ой, бачите, ви тут. Ні, та що? На себе витягуємо. Снігайте його. От. І до упору. Встановлюють пандус дві людини протягом 5 хвилин. Завідуюча аптекою Ксенія Головіна говорить, не часто просять встановлювати. Ми тільки півтора місяці працюємо. Було десь, мабуть, 2-3 рази. Просили саме поставити? Так, просили поставити. Ми питаємо, як зручно. Ми можемо обслужити, якщо людина не хоче заїжджати. Якщо хоче, будь ласка, ми ставимо переносні. Ми теж люди. Ми теж люди. Будемо робити таки на цьому акцент. Такі ж люди, як і всі жителі міста. Я думаю, жодна адекватна людина не захоче стояти 10-15 хвилин на вулиці, чекати, поки винесуть, розкладуть пандус, або чекати, поки фармацевт винесе якісь медикаменти з аптеки, коли на голову л'є злива. Якщо до аптек є принаймні такі пандуси, то потрапити на візку до закладів громадського харчування – взагалі проблема, говорить Ольга Виноградова. З частним бізнесом, коли ми до них звертаємося. Із приватним бізнесом, коли ми до них звертаємось, вони не бачать сенсу витрачати гроші на облаштування доступного входу, туалету для таких людей, як ми. Вони вважають, що ми малозабезпечені верстви населення, та ми не зовсім їхні клієнти. Люди з інвалідністю, на жаль, мабуть, до нас жодного разу не звертались. Але в нас є можливість або доставка, або самовивіз. Наші працівники абсолютно мобільні та допоможуть будь-якому гостеві за необхідністю. Але в майбутньому ми плануємо зробити пандус, який буде або виїзний, або якийсь приставний. При видачі містобудівних умов на нове будівництво або на реконструкцію один із головних пунктів – облаштування пристроїв, необхідних для маломобільних груп населення, говорить головний архітектор Миколаєва Андрій Цимбал. Обов'язково зазначається про необхідність влаштування всіх необхідних планувальних заходів, проєктування пристроїв, необхідних для маломобільних груп населення. В нас на сьогодні, окрім ДБНу, який діє щодо доступності, окремий ДБН, в кожному ДБНі по типах будинків також обов'язково є вимоги щодо доступності будівель для маломобільних груп населення. Це стосується також і вуличної мережі. У державних будівельних нормах інклюзивності будівель і споруд розділ 5 йдеться. Уклон зовнішніх пандусів на шляхах руху та біля входу до будівель повинен бути не більше 8%. Зовнішні пандуси повинні мати двобічну огорожу із поручнями. Поверхня пандуса повинна бути шорсткою, чітко маркована кольором або фактурою. Щодо пішохідної вулиці Миколаєва прийнята стратегія. Всі нові літні майданчики встановлюватимуть без помостів, безпосередньо на тротуарах. На сьогодні прийнято таке рішення, що відмовляти в подовженні, якщо є ці конструкції подіумів, і все ж таки, щоб всі розташовувалися на тротуарі. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.